Добре, дуже класно, що у вас всіх настрій супер. Ми раді вас вітати. У нас новий тиждень, і в наш новий тиждень ми розпочинаємо нашим неймовірним, цікавеньким, творчим піксельним артом. Ну і, звичайно, з нами пані Оксана. І щось будемо з вами цікавеньке. Як то кажуть, Малювати, малювати. малювати. Я хотіла щось трошки розказати, але букви не складаються. Добренько, що й виєдочка? Кажи, кажи, ти підняла ручку. Я хочу сказати, що в мене відпав мій зуб. Нічого. Так, то щось, напевно, королева має тобі підготувати. Правда? Є така королева, яка дуже зубчики збирає вночі. Можеш? Когось зубна фея, в когось зубний фей, в когось мишка, а в когось королева по-різному, так? Евеліна, ти вже загадала, що принесе вона тобі? Монету? Як ти думаєш, монету принесе? Чи просто забере, щоб новий виріс, міцний і здоровий? Не знаєш, що принесе. Не знаєш, так? Вже розкажеш завтра. Добре, ну що ж, дітки, давайте будемо розпочинати. Давайте, пані Оксана. Добрий ранок усім. Привіт-привіт. Тимурчик, бачу твою ручку. Давай, кажи своє питання. У мене є ось така ручка без червня. Нічого собі, Опа! супер. Дуже круто. Дуже круто. Налаштовуйте свої ручки, так? Налаштовуйте свої зошити, підготовлюйте. Сьогодні ми з вами будемо малювати дуже-дуже. Хтось говорить разом зі мною. Будемо малювати з вами дуже-дуже миленький малюночок. Він не супер складний, так? Я думаю, що у нас все вийде. Вийде швидко, вийде неважко. Я тим паче вже бачила, що по суботам у мене є повторюшка, так? Є амбасадор, яка проводить з вами піксельний арт. І я вже така думаю, та все, вже треба вигадувати щось інше, а піксельний арт уже з вами буде проводити амбасадорка поклику, так? Але у мене дуже-дуже багато заготовок, так? І я думаю, та ні, потрібно обов'язково провести, так? Обов'язково помалювати. Налаштовуємо свої ручки, так? Налаштовуємо свої зошити, налаштовуємо свої очки. Микола, кажи, привіт. І ось що ми тоді малювали. А, я бачила котика, я слідкую за позашкільним покликом, я там є в чаті, так? Дуже круто. Я бачила, що ви малювали котика, а перед тим, по-моєму, лисичку малювали, так? Дуже круто. Ну, насправді піксельний арт він дуже обширний, є і дуже складні малюнки, є і дуже легкі. Я намагаюся щось. Ага, Марк, бачу. Я намагаюся шукати щось цікаве, так, щоб усім було до вподоби. І вже на наступний раз я вам таке приготувала, але не розкажу. Тому давайте будемо починати, так? Підготовлюйте, будь ласка, свої ручки, свої зошити. Сьогодні нам потрібен чорний. Зазвичай ми сьогодні будемо малювати чорним контуром. Потрібен нам буде зелений, так? Можна світло-зелений, можна темно-зелений, те, які йому подобається, але нам потрібно буде два відтінки зелених. Потрібно буде темно-зелений, так, і потрібен буде світліший трошечки. І потрібен нам буде рожевий. Рожевий. Тарас, привіт, кажи. Звісно, я підготував усі матеріали. Ось чорний маркер, а ось такий темно-зелений маркер. Вау, ну супер. Ну круто. Ну що, готові вже? Будемо починати? Давайте, до нас ще хтось доєднується. Налаштувалися, звернули свою увагу. Вже все, вже не малюємо, вже слухаємо уважно, дивимося уважно. Я демонструю вам зараз малюночок. Так, прошу вибачення. Я демонструю вам малюночок. Ми, як завжди, сьогодні починаємо малювати зверху, від крайнього лівого верхнього куточку. Ми відраховуємо 15 клітиночок до середини. Так? Це зразу я вам повторюю: 15 клітиночок до середини.
Від лівого крайнього куточку верхнього до середини ми рахуємо 15 клітиночок. І опускаємо вниз на 5 клітиночок. В шостій клітиночці ми ставимо крапочку і звідти починаємо малювати. В шостій на 5 клітиночок вниз опустили, в шостій поставили крапочку, так? Звідти ми починаємо малювати. І перше, ми малюємо з вами 6 клітиночок вправо. Так, це не точно там динозавр. Так. Пані Оксан, поки ми замальовуємо клітиночки, ой, вже упустила Настя. Хотіла щось запитати вас, мабуть, передумала. Зараз я ні, я перемотую. Я просто перевіряю, чи точно я увімкнула то відео, так? Ой, вибачте, я увімкнула не те відео. Так, але ми намалювали 6 клітиночок, так? Я ж, бачите, перевіряю точно. Думаю, що щось включила не те. Так, ми намалювали 6 клітиночок. Так. Зараз прошу вибачення, секундочку. Так. Десь загубився. Так, я. Прошу вибачення, у мене десь загубився мій малюнок. Зараз я його швиденько знайду. Ну, давайте, поки ви шукаєте, дітки підняли ручку, давайте ми їх запитаємо, добре? Так, звісно. Кажи. Я от цього намалював 15, точніше, відрахував 15 клітинок, і далі є ще 6 клітинок відрахувати, так? Так, почекай, зараз Максим до нас. Ні, ми відрахували 15 клітиночок вправо. Так, відрахували 15 клітиночок вправо від крайнього лівого куточку. Ну так, я це намалював від лівого до правого. Угу. Опускаємо на 5 клітиночок вниз. Ой, все, знайшла. Так, вибачте, все, я знайшла. Трошечки в мене відрахували. Ага, все, супер. Бачите, я 15 клітиночок відрахувала. Амонгас будемо рисувати. Ні, ми не будемо малювати амонгаса, ми будемо малювати динозаврика, так? Ми 6 клітиночок намалювали вправо. Ось вони, бачите, в мене є 6 клітиночок. У мене збився малюнок. Тепер дивіться, ми будемо опускати вліво, так? Вліво по діагоналі. Так? Опускаємо і вліво 2 клітиночки. По діагоналі вліво, вниз, так? 2 клітиночки. По діагоналі вниз вліво одну клітиночку. Дивіться, я повторюю ще раз. Ми намалювали 6 клітиночок, так? 6. Від першої у нас по діагоналі вниз вліво 2 клітиночки. І знову по діагоналі вниз вліво одна клітиночка.
А, зараз я заберу швидкість. Намалювали? Є? Так, є вже? Покажіть мені клас, якщо ви намалювали. Так, уже, якщо так, готова. Супер, йдемо далі. По діагоналі вниз. Вниз, так? Ми малюємо дві клітиночки. По діагоналі вниз ми малюємо дві клітиночки. То ми малювали вліво, так? А це вниз дві клітиночки. Далі, по діагоналі вліво, вниз, малюємо сім клітиночок. Ось зараз у нас має бути ось така фігура, так? Сім клітиночок вниз. Настя, в тебе запитання? Ти тримаєш ручку? Тільки потрібно вмикати собі мікрофон, так? Я не можу вмикати мікрофончик. Я не встигаю. Де ти саме зупинилася? Дивись, так як я не бачу, ти можеш підняти мені свій зошит, так, або листочок і показати. І я повторю. Ой, Настя десь ділася. Настюш, Настюш, подивись, будь ласка, на мій екран. Ти бачиш мій екран? Бачиш, у мене немає таких сходинок, як у тебе. У мене шість клітиночок. Далі по діагоналі дві клітиночки вліво. Далі одна клітиночка. Далі по діагоналі вниз ми опускаємо на дві клітиночки. По діагоналі вліво ми опускаємо вниз на сім клітиночок. Ось такий має бути, як у мене на екрані. А у тебе просто сходинки, так? Віті, Тамара, кажіть, ви не встигаєте щось там? Це ж міньйон. Ні, це не міньйон, я переглянула вже. Це не міньйон. Він дуже схожий, так, як минулого разу ми малювали, але трошечки по-іншому, так? Все, я можу йти далі? Добре. Дивіться, далі ми по діагоналі вниз і вправо. Тепер ми малювали вліво, а тепер вправо. Ми намалювали одну клітиночку. Ми будемо робити, типу, як коло, зрозуміло? Це, типу, голова буде у нас. Як коло буде у нас. Далі. По діагоналі вліво, ой, по діагоналі вниз і вправо до середини дві клітиночки. Ось така у нас виходить зараз фігура. Тепер дивіться, по діагоналі опускаємо вниз і вправо, вправо, до середини, так? До середини. Ми малюємо з вами вісім клітиночок. Вісім. Ось тут у нас буде вісім клітиночок. Вісім клітиночок. Вісім клітиночок у нас. Тепер повертаємося до першої клітиночки, ось до цієї, до першої, з якої ми починали відраховувати вісім клітиночок, і будемо зараз опускатися трошечки вниз. Ми, та, де перша у нас клітиночка вниз, так, опускаємо. Добре. Ні. Будемо замальовувати до кінця, значить, верх коло, а потім будемо малювати вниз. Є. Вісім клітиночок ми намалювали.
У всіх такий малюнок? Покажіть мені сердечки, лайки, якщо у всіх так вийшло. Ні, самі малюнки не треба показувати, а просто покажіть, хто вже замалював. Так? Є. Так. Бачу. Добре, йдемо далі. Так? По діагоналі будемо піднімати вгору і робити таке, як коло. Це буде голова. Це буде не коло, але це буде у нас голова. Вона у нас трошечки буде по-іншому. Там буде не така ж сама кількість клітиночок, як ось тут з лівого боку. Трошечки буде там по-іншому змінюватися кількість клітиночок. Тому слухайте уважно і дивіться уважно. Ми по діагоналі зараз піднімаємо вгору і вправо ведемо на дві клітиночки. Малюємо дві клітиночки. Далі по діагоналі вправо знову піднімаємо на одну клітиночку. Тепер по діагоналі вправо ми будемо піднімати вгору, так? Вгору дві клітиночки. По діагоналі вгору, так? Ми по діагоналі вправо і вгору піднімаємо на дві клітиночки. Тепер по діагоналі вгору. Так, знову по діагоналі вправо і вгору ми піднімаємо на 4 клітиночки. Тепер будемо звужувати. Тепер ми будемо іти вже з'єднувати ось ці дві лінії. Так? Тому ми йдемо не вправо, а будемо йти вліво, так? Ось сюди. Ми по діагоналі ліво і вгору піднімаємо на дві клітиночки. Далі у нас будуть сходинки. Ми будемо вліво піднімати по одній клітиночці. Одна клітиночка вліво, вгору по діагоналі. І знову ще одна клітиночка по діагоналі вліво вгору. До лівої ручки ми малюємо зараз, так? І ось тут у нас залишається з'єднати дві клітиночки. Ми по діагоналі піднімаємо вгору і вліво, малюємо дві клітиночки і ми з'єднуємо голову. Ось так у нас має бути. Так, хто намалював, покажіть мені лайки там. Лайкніть мені, хто вже закінчив. Так, є, бачу. Так, є. Так, бачу. Все, можемо йти тоді далі. Так, зараз ми будемо малювати тоді. Будемо гребінчики малювати, так? Будемо малювати гребінчики. Дивіться, ми зверху, ось тут, де у нас перших було 6 клітиночок перших, так? Ось тут зверху, над ним ми пропускаємо дві перших клітиночки і в третій малюємо одну клітиночку ось таку. Так, дві клітиночки ми пропустили ось тут і в третій малюємо одну клітиночку. Ось так у нас має бути, ось така піпочка, поки що, з однієї клітиночки зверху, так? Ми пропустили зверху тут дві клітиночки і в третій намалювали одну клітиночку. Далі, дивіться, по діагоналі вгору і вправо ми малюємо три клітиночки. Будемо малювати гребінчик. Ось так має бути. Далі будемо опускати по діагоналі по одній клітиночці. По діагоналі вниз і вправо одну клітиночку. І ще одну клітиночку теж по діагоналі вниз і вправо буде. У нас такі як сходинки будуть, так? Такі. Одну ми намалювали. По діагоналі вправо ми намалювали, закрили такі ось тут. Бачите, у нас тут ці клітиночки ми закрили. І вниз знову по діагоналі вправо ми малюємо теж одну клітиночку. Ось так. Тепер дивіться одну клітиночку ось тут. Ось бачите, у нас ось тут такий трикутничок вийшов.
Ось тут один трикутничок. Ми зараз будемо від нього пропускати одну клітиночку. Ось, бачите, ось тут у нас трикутник. Ось ми тільки що закрили ось тут квадратиком, так, клітиночкою. Ось тут у нас вийшов ось такий трикутник. Візу цього куточка ми пропускаємо одну клітиночку ось тут і малюємо вправо дві клітиночки. Ми пропустили, бачите, ось тут у нас куточок такий вийшов, таке кріселко, так? Від цього кріселка, від крайнього куточка нижнього, ми пропускаємо одну клітиночку і малюємо дві клітиночки вправо. Тепер від цієї крайньої клітиночки по діагоналі вниз ми опускаємо на дві клітиночки. Ось так, по діагоналі вниз, по правій діагоналі вниз ми опускаємо на дві. І тепер дивіться, зараз. Ось тут, де у нас чотири клітиночки, так? Чотири ось цих клітиночки. Ми по діагоналі вверх малюємо одну клітиночку. Одну клітиночку. Ось так. І від неї, від цієї однієї клітиночки, по діагоналі вправо і вниз малюємо дві клітиночки. Далі ми малюємо від ось цих двох клітиночок по діагоналі, з'єднуємо ось сюди одну клітиночку вниз, так? Одну клітиночку по діагоналі вниз вліво. Ось так. Такі у нас виходять багатокутники, так? У нас такі фігурки виходять ось тут, недомальовані, білі. І останній гребінчик ми з вами малюємо. Дивіться, будемо малювати від ось цієї крайньої четвертої клітиночки по діагоналі вліво, будемо вниз опускати на три клітиночки. І далі по діагоналі вліво до середини будемо з'єднувати, так, ось сюди дві клітиночки. Ось так по діагоналі вліво і з'єднуємо з нашою головою дві клітиночки. Ось так у нас як чобіток вийшов тут, так? Як чобіток. Є? Вийшов чобіток у вас? Ось так. Ось так має вийти. Ой, так, секундочку. Показує дітки, що вийшов чобіток. Так. Зараз я хочу зафіксувати, а то я, бачите, все повз та повз. Ой, ось такий має, ось така у нас має вийти голова з гребінцем. Так? У нас тут чотири гребінця має бути. Зараз ми переходимо з вами до тіла і до ніг. Так? Будемо ми малювати ось цього лівого боку. Так? Ось тут, де у нас, типу, має бути шия, але шиї тут не буде. Так? У нас тут буде голова з'єднуватися з тілом. І будемо ми починати з цієї першої крайньої клітиночки. І будемо малювати прямо під нею. Так? Прямо під нею будемо малювати. І будемо опускатися вниз на дві клітиночки. Прямо ось під нею. На дві клітиночки вниз. Кажи, Микола. Я спочатку навіть не знав, що від цієї клітинки треба було дві ставити крапки. Добре, молодець. Давайте будемо працювати далі. Так? Я думаю, що всі вже поставили ці дві клітиночки. Далі ми по діагоналі вліво і вниз будемо малювати три клітиночки.
Далі ми малюємо по діагоналі, опускаємо вниз і вправо на дві клітиночки. Він у нас буде недовгий, так? Це у нас вже буде найнижча точка. Ми по діагоналі вниз і вправо опустили на дві клітиночки. Далі будемо піднімати знову вгору, так? Вгору по діагоналі, вправо піднімаємо на дві клітиночки. Така лапка має у нас вийти, так? І дивіться, тепер ми зараз ось тут з'єднаємо по діагоналі однією клітиночкою. Ось так, бачите? По діагоналі ми з'єднали однією клітиночкою. У нас такий, як, начебто тут стільчик вийшов, лапка, так? Далі ми повертаємося знову ось до цього краю лапки, так? До правого, ось цього самого крайнього правого. І по діагоналі вниз ми будемо опускати і робити вправо дві клітиночки. По діагоналі вниз і вправо дві клітиночки. Ми вже малюємо ось так, завершувати будемо, так? І вправо дві клітиночки. Тепер знову піднімаємо вгору по діагоналі, точно так же, як ось тут. У нас ця лапка була піднята, так же і ми будемо піднімати з цього боку. По діагоналі вправо вгору ми піднімаємо на дві клітиночки. Тут у нас малюнок буде, ну, майже симетричний, так? Тепер дивіться, ось по діагоналі від ось цієї, так, ось тут. Від ось цих двох клітиночок ми від нижньої по діагоналі вправо малюємо дві клітиночки. Дві клітиночки. Так, малюємо далі. Готові далі малювати? Ми, дивіться, тепер зараз будемо від ось цієї крайньої клітиночки, яку ми тільки що намалювали, по діагоналі піднімати і вправо малювати три клітиночки. Три клітиночки вправо ми намалювали. Тепер дивіться, від першої клітиночки з оцих трьох, які ми тільки що малювали, ми малюємо дві клітиночки вгору. Дві клітиночки вгору. Далі по діагоналі вліво і вгору ми малюємо дві клітиночки, так? Ми будемо їх з'єднувати зараз. Малюємо симетрично, так? Дві клітиночки вгору, одну клітиночку вниз. Так. Бачите, я цю все одно другу клітиночку домалювала, у нас виходить симетрично. І зараз ми будемо робити хвостика. Хвостика ми будемо робити сходинками, так? Сходинки у нас будуть від ось цієї клітиночки першої, так, ось тут, де верхня, ми будемо опускати донизу ось такими сходинками по одній клітиночці. Одна клітиночка. Далі по діагоналі вниз. Друга клітиночка. З'єднувати ось цю верхню з ось цією нижньою, так, по одній клітиночці. І ось тут крайня у нас клітиночка. Ось так. І у нас виходить такий гострий хвостик. Ну що, вже на щось схоже вам? Схоже чи ні на щось? Так, схоже вже, так? Мені теж здається, що вже. Каже Тарасику. Ярінка підняла руку. Схоже на динозаврика. Динозаврика, звісно, ви праві. Ярінка, тобі теж схоже на динозаврика? Та, Так, Алінка, я тобі знаю, теж? що це динозаврик, він мені я його малювала вже. Малюва... Ну, бачиш, супер, так? Алінка, тобі схожий на динозаврик? Да.
Супер, бачиш? Он мені нагадує, як будто маленький динозаврик сидить. Маленький, так, Саша, тобі. Ну, теж щось. Теж схожий. Так, такий у нас буде і Артем. Я бачу, теж, напевно, хоче сказати, що точно схожий на динозаврика, так, Артем? Ну, бачиш, і Евелінка теж хоче. Супер, так? Круто, друг. Ти стоїть з динозаврик схожий, який ви ж маленький вилупився з яйця. Так, ну зовсім, вон Марк з братиком показують, взагалі вони вже домалювали теж. Добре, тоді давайте домальовувати. Миколка, ти теж уже домалював? Тебе вийшло так? Так, Схожий, так? і це схоже на маленького динозавра Генку. Артем, ти теж хочеш щось сказати? Кажи. Мені схожий на маленького динозаврика, який вилупився теж. Так, давайте. Ну, давайте тоді домалюємо і ми поділимося. Добре, тоді ще інформацію. Ще нам ще ж потрібно лице йому домалювати, так? А то у нас якийсь динозавр без лиця. Але я думаю, що динозавр у нас буде добрий, так? Тому давайте ми будемо з вами малювати. Дивіться. Коробка. Дивіться, ми зараз будемо йому малювати очі, так? Будемо починати з очей. Очі малювати не складно. Це у нас будуть квадрати з чотирьох клітиночок, так? Тобто 2 плюс 2. 2 зверху квадратка і 2 знизу. Я вам кажу, звідки ми відраховуємо, так? І ви тільки давайте так, щоб ви відраховували правильно. Добре, бачите, у нас є ось ця найдовша частина його лиця. Ось ця найдовша. Всі її бачать, так? Ми відраховуємо вниз. Давайте 3. 3 клітиночки вниз, ось тут, так? Відраховуємо 3 клітиночки вниз. Від третьої клітиночки ми пропускаємо одну клітиночку. Вона у нас біла. Ми пропускаємо одну клітиночку і ставимо крапочку в сусідній клітиночці. Ось, бачите? Сусідній. Очі у нас будуть складатися з квадратів з чотирьох клітиночок. Тобто ми можемо поставити просто чотири крапочки, ось так поруч, і обвести їх по лініям. І у нас вийде така великий квадрат з чотирьох клітиночок. Нам буде просто так легше, так? Ось такий. Ось таке одне око. Далі. Для того, щоб намалювати друге око, нам потрібно пропустити від ось цього краю, верхнього краю, ось цього куточка, 6 клітиночок вправо і в сьомій поставити крапочку. 6 клітиночок і в сьомій ставимо крапочку. І робимо точно таким же способом. Ставимо 4 крапочки, так? Тут сьома, восьма і під нею ще дві. І виходить у нас великий квадрат, так, з чотирьох клітиночок. Це наші очі. І зараз домальовуємо йому ротик. Насправді не дуже складно, так? Тепер дивіться. Ми будемо зараз малювати по діагоналі, так? Нам потрібно по діагоналі пропустити одну клітиночку по діагоналі і в сусідній поставити крапочку. Ось так, бачите, ми по діагоналі одну клітиночку пропустили і в сусідній поставили крапочку. І ось тут ми вводимо першу клітиночку. Ось так. Максимчику, що там сталося? У мене ось такий динозавр вийшов. Ага, ти вже намалював. Добре, почекай, ми ще ж тоді не домалювали. Добре? Дивіться, Добре. тепер по діагоналі вниз. Вниз, по діагоналі, вниз, вліво, ми малюємо дві клітиночки. Це ротик у нас буде, так? Дві клітиночки. По діагоналі ми опустили вниз і вліво дві клітиночки. І зверху підняли вгору вліво, так, і у нас закінчився ротик. Ми йому домалювали ротик, поставили одну клітиночку, і все, і у нас домалювали ротик. Беремо тепер інший фломастер, рожевий, і будемо малювати йому вогняні щічки, так? Він у нас такий милий, сором'язливий, так? І ми йому зараз намалюємо рожеві щічки. Дивіться, ми будемо малювати йому щічки рожеві такою фігурою, схожою на стільчик, яка складається з трьох клітиночок. Дивіться, ми ось тут біля ока йому просто обведемо її. Бачите?
Ось тут, де нижня клітиночка, ми обводимо вправо, дві клітиночки вниз, дві клітиночки вліво і вгору. І у нас виходить така фігура, як стільчик. Так? Якщо хтось з вас в тетріс грає, там є така фігурка, так? Такий, типу, як, я не знаю, як це правильно назвати, на стільчик схожа. Так? І з іншого боку ми малюємо точно такий же стільчик під оком, так? Ось тут, з'єднуючи з частиною його ось цією обличчям, ми малюємо ось таку ж саму фігурку. І у нас виходить ось таких, як два стільчика під очима, ось так сидить, так? Він такий у нас сором'язливі щічки має. Далі ми беремо зелений, темно-зелений, так? Кажи, Настя. І темно-зеленим кольором ми замальовуємо йому ось цей грибінчик. Що, Настя? Настя, я тебе не почула. Повтори, будь ласка, ще раз. У мене буде не дракончик, а няма. Він теж зелений. Тебе схожий на ам-няма, я зрозуміла. Ось такі, дивіться, ми заповнюємо. Я хвостик йому не нарисувала, і няма получилась. Ага, все, я зрозуміла. Добре, Настюш, розмальовуй. Дивіться, ми домальовуємо ці грибінчики темно-зеленим кольором. І зараз йому ще домалюємо, де нижні лапки, так? Там, де нижні лапки, ми йому намалюємо, типу, як нігтик, так? Як когіточок. І він у нас там по одній клітиночці в кожній лапці буде, так? Ось тут в одному із куточків, так? Ми беремо ті куточки, які ближче до середини, так? У нас є дві лапки, так? І в кожній лапці ми обводимо по одній клітиночці, так? Ті, які ближче до середини. Ось такі вони у нас, темно-зелені. Усе інше ми замальовуємо салатовим або світло-зеленим, так? Тобто тим, який ви маєте. І все, і ми можемо його зафарбовувати повністю, так? Усе-усе, його замальовуємо повністю, йому мордочку, його тіло, так? У мене тут такий він прям дуже вже дуже-дуже вималюваний, так? Тому, можливо, не дуже добре видно. Але він у мене насправді салатовий, я вам покажу. І замальовуємо його повністю, все інше салатовим або світло-зеленим. І у нас виходить ось такий милий дракончик, так? Милий дракончик-динозаврик. І надсилаю вам усім лайки. Ось, бачите, в мене теж є. Ось. Він насправді салатовий. Зараз я приберу блюр. Ось, бачите? Ось такий він у мене вийшов. Кажи, Микола, бачу ручки. О, клас, Марк, круто. Марк, як братика звати? Хотів сказати, що... звати Богдан. Зараз, Микола, зараз, я почула, так? Марк і Богдан, ну дуже круто, у вас ще й різні. Хоч ви сиділи поруч, так? У вас вони зовсім-зовсім різні, так? Панколка, кажи. Хотів сказати, що в мене такі фломастери, що вони тільки через время показують справжній колір. Проявляються, так? То в мене зараз я розфарбовую салатовим, то він кажеться зараз чорно-зеленим, але вже більша частина тіла, вона вже стає салатовою. Супер, добре. І хотів сказати, що це більше схоже на алігатора.
Алігаторис, воно такий милий динозавр дракона алігатор, так? Ви супер молодці, супер класно. Я надсилаю вам сердечки. Сьогодні, напевно, було нескладно, правда? Я думаю, сьогодні прям було супер легко. Так, у вас дуже круті вийшли динозаврики, крокодили, алігатори. Так, Максимчику, бачу, так, супер, Настя, побачила, супер, молодці. Я буду чекати усіх ваших динозавриків в телеграм-каналі позашкільного поклику. Всім надішлю там лайки, пролайкаю, поставлю вогники, так, буду дуже рада подивитися, як же ви їх намалювали. Настенька, Ілюша, бачу, Валюша, бачу, Аліна, бачу, Ніка, бачу, Артем, супер, Микола, супер, Настенька, супер, Евеліна, бачу, ви супер молодці, дуже круто, так? Ну, прям супер-супер. Так, Пасович. Пасович, під ім'ям, вибач, будь ласка, я не пам'ятаю, як тебе звати. Кажи. Миколка, почекай, будь ласка. Кажи. Ну, я думаю, що це мене звуть Нестор. Я Так. думаю, що це дитинча або стегозавра, або Має такі гребінці, то схожий на стегозавра більше, так, правда? або ще як там його? Ай, забув. Ну нічого, пригадаєш, наступного разу обов'язково скажеш. Арінка, бачу, Настінька, кажи. У мене вот такой динозаврик. Показуй, Настінька. Ага, супер. Так, Тамара, бачу, дуже красивий, надзвичайно, ви супер молодці, так? Антон, бачу, Юлічка, бачу, Саша, супер, так? Супер, ви супер круті, молодці. Тарас, кажи. Ой, вимкнув, Тарас, вимкнув. Ой, ти ще й додав собі там Ось кольору йому. такий. Так, Ага. у нього такі Супер. щічки. Ага, супер. Настінька, кажи, Настя Черниш та яка, кажи. Дуже подобається мій динозаврик. Дуже, покажеш нам, будь ласка? Вау, ну супер класний, такий сором'язливий, я собі так його і уявляла. Надзвичайно красивий динозаврик в тебе вийшов, так? Так, Микола, кажіть, буду вас відпускати і ви мене відпускайте, так? Я дуже-дуже приємно з вами поспілкуватися. Хотів сказати, що я малював щічки рожевим, а червоним. Супер. Ну, в кого як вийшло? Супер. Я вам усім дякую за заняття. Я вибачаюся, але мушу бігти. Я вам обіцяю, що на наступний понеділок придумаю щось таке дуже-дуже цікаве і більш сучасне. А хто з вас любить Майнкрафт? Хто мені скаже? Полюбляєте Майнкрафт? А давайте наступного понеділка домовимося з вами помалювати аксолотля. Знаєте, що таке аксолотль? Так? Я бачу, хлопці просто в шоці і задоволені. Тому давайте ми з вами домовляємося, що наступного тижня, в понеділок, ми будемо малювати аксолотля. Готуйтеся, я вас буду усіх чекати. Бажаю вам гарного, продуктивного тижня. Долучайтесь до нашого позашкільного поклику, так? Надсилаю вам всі сердечки. До побачення. Дітки, ми дякуємо пані Оксані за класнюче таке творче заняття. Всі ваші динозаврики класні, прикласні, прикласні. І що, і ми вас чекаємо на наступних заняттях. Бачу, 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 всіх побачила, хто намалював, показували, супер. Насті навіть показують своїх котиків, поки ви показуєте своїх динозавриків. Вони у вас дуже класнючі, неймовірні, навіть можете їх назвати. Як би вас динозаврики називалися, от напишіть свої імена під ними і обов'язково завантажуйте в нашому каналі під цим заняттям, та? І будемо читати навіть імена ваших динозавриків. Па-па! Побачимося. Па-па-па-па-па-па-па. До зустрічі. Всім сердечко!